Знаешь, что было что страшнее? Когда мы видим, и все по очереди уходят. И у меня сердце еще... Вы тоже в прямых эфирах. Спасибо вам большое, мы вас не подведем в этот раз. У нас день рождения 4 июля. Создалась команда Fantastic Four. Сходу, стандартный вопрос. Вы братья? Я уже с Вовой вчера вот просто пошутил. Волос, да, они, мы типа троем братья, а Вова так просто лишний. Когда они родились, они были очень похожи. Их пронумеровали, зеленкой на лбу нарисовали первый, второй, третий. В порядке очередности, вот как рождались, так и пронумеровали, чтобы не перепутать потом. Артем маленький, подходит по росту. Ну, похож на такой же, как мы. Они как бы младше его, и он так заботится о них. То есть вот вы там жилетки приготовили, вы там погладили, вы там постирали. Сейчас. У нас одна цель, которую мы идем вместе. Четыре желания таких. Двигаться дальше и добиться того, к чему стремились. Тренируемся 3 раза в день. Нет времени передыхать в такой ответственный момент. Сделал элемент, который просто делал много раз. Приземлился не так. Под утро встать не мог толком. А вообще, что тебе доктор сказал? Неделю не прыгать, потому что могут быть усложнения. Если я сейчас буду продолжать в том же духе, то потом будет вообще хирургическое вмешательство. Ну, так за неделю успеем. Мы просто долго к этому стремились, и как бы я не имею права как-то выбиваться с колеи. Thank you.
Хлопці, переконана, заради такого виступу варто було навіть цілий рік чекати, правда ж? Да. Правду кажуть, добре те, що добре закінчується. То як воно виступати на очах у мільйонів у прямому ефірі? Я не можу об'яснити. Не передай словами. Ти не передай, да. Ти не передай словами. Дуже подобалося. Артема, як твоє самопочуття? Нормально, жити можна. Сцена все лікує, правда ж? Сразу забуваєш. Слава, не важко здогадатись, що ти скажеш хлопцям, і я не відмовлю собі у задоволенні послухати, як ти ними пишатимешся. Ребят, я рада вас видеть в прямых эфирах. Это лишний раз доказывает, что люди, которые умеют признавать свои ошибки, могут достойно двигаться вперед к своим целям, к своим победам. И достойно – это ключевое слово. В моих комментариях вашего сегодняшнего выступления. Ребят, достойно открыли, начали, запустили прямые эфиры 5-го сезона. Поздравляю. Спасибо. Молодцы. Большое. Дякую. Ігорю, я не зрозуміла тебе ще на кастингу, коли ти хлопцям відмовив. Сподіваюсь, зараз ти забереш свої слова назад. Ну, правда? Так я для того, може, їм сказав ні, щоб вони настроїлись, налаштувалися і сьогодні стрибали так, як стрибали. Я не знаю, з якої планети ви прилетіли, але скажу вам, як фізик, що там сила тяжіння більша. Інакше б ви не могли так високо стрибати в умовах земного тяжіння, як зараз ви нам показали. І ви захекалися зараз і не могли коментувати те, що ви зробили, а я захекався спостерігати за вами. Я не побачив жодної помилки, всі фіксації були класні. Мені дуже приємно, що саме херсонські хлопці відкрили наші прямі ефіри. Спасибо огромное. Дякую. Влади, ну і ти якої думки? Это, мужики, это моща. Я все делал вместе с вами. Я немного умею из вашей программы. Ну, умею только стоять и смотреть. Ну, я это сидя делал. Ну, я с вами прыгал, я с вами приземлялся, я помогал там один другому, как вы делали. Все на одном дыхании, на такой харизме, вы завелись. Молодцы. Я буквально утром вернулся из Херсона. Поверьте, вас там любят, знают, поддерживают и уверен, что будут голосовать. Желаю вам допрыгаться до финала. Дякую. Чого-чого, а бажання якнайдовше затриматись у нашому шоу цим хлопцям не позичати. Мені здається, це нестримне прагнення має струменіти навіть через екрани ваших телевізорів. Все від себе залежне ця четвірка вже зробила. А зараз цілком і повністю вони передають свою подальшу долю у ваші руки. Віддати за них свій голос ви можете за телефоном 0900-102-001 або ж надіславши смс із цифрою 01 на номер 7766. І те, і інше можна буде зробити після закінчення останнього на сьогодні виступу. Тож не прогавте. Хлопці, я щиро рада, що вам вдалося здолати всі негаразди. І від усього серця бажаю, щоб сьогодні фортуна і наші глядачі були на вашому боці. Це був колектив «Fantastic Four».